У залі засідань районної ради відбувся другий форум місцевого розвитку Коломийського району. На захід запросили очільників громад, які співпрацюють з проектами Євросоюзу та програмами розвитку ООН. Представники ПРООН познайомили учасників заходу із новинами другої фази співпраці. Виступили перед присутніми і очільники Коломийщини. Детальніше про це Богдан Малецький. Коломийщина активно співпрацює з Європейським Союзом та програмами ООН. Одним із головних проєктів є місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Цьогоріч до проєкту залучено 4 села. Зокрема, роботи ведуться у Дебеславцях, Матеївцях, Черемхові та Молодятині. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич каже, що така робота є позитивною. Він хотів би, щоб таких проєктів було якомога більше. Я рахую, що нам дуже вигідно, якщо брати, ПРООН нам дає 50% від суми, що нам виділяється там 300 тисяч, 150 тисяч дає нам ПРООН, Європейське Содружество, так? То ми 50% шукаємо, 5% дає місцева громада і 45% дає районна державна адміністрація, і ми за ці гроші маємо наполовину дешевші об'єкти. Я таких проєктів би робив, всі проєкти би хтось такі гроші давав, а нам тільки 4 дали. Я думаю, що наступний рік, може, нам додадуть, бо ми добросовісно, все, ви чули на нараді, ми добросовісно профінансовуємо і робимо це все, що повинно бути з нашої сторони. Підтримує його і голова районної ради Богдан Болюк. Він каже, що громади з розумінням віднеслися до участі у співфінансуванні робіт за проектами. А ще районний староста дякує всім депутатам за розуміння і підтримку проонівських ідей на Коломийщині. Ми не тільки будемо сприяти під проекти ПРООН, ми будемо і під програми місцевого самоврядування, під всеукраїнські конкурси, адже гроші, які поступають, це і додаткові інвестиції у район. І найголовніше те, що громада виступає, як кажуть, замовником. Вона вирішує ту першу проблему, яка є в тому чи іншому населеному пункту. І зобов'язання громади зібрати ті невеликі кошти дає можливість те, що вона контролює хід виконання цих робіт, якість і як використовують кошти. І тому такі проекти будуть мати шанси на життя, і районна рада, і депутати ставляться з розумінням, і всі кошти, які були передбачені, виділені вже у повному об'ємі. На сьогоднішній день в дві громади надійшов перший транш донорських коштів. Асоціація соціально-економічного розвитку села Перерів отримала кошти ПРООН у сумі майже 16 тисяч гривень. Стільки ж грошей отримала громадська організація «Запруття» села Дебеславці. Відповідно, громади цих населених пунктів зібрали та профінансували підрядникам 5% коштів від загальної вартості мікропроєктів. На об'єктах ведуться роботи. За результатами форуму було прийнято відповідну резолюцію. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».